Черкаські надзвичайники ліквідовували наслідки теракту. На щастя, не справжнього, а лише уявного. Такою була легенда для масштабних тактичних навчань. З ними готовність діяти у надзвичайних ситуаціях перевіряли і обласні владці. Як все було, далі у сюжеті. Спочатку технічна перевірка, лише потім – у бій. Ревізію обладнання, спорядження перевіряють очільник Черкаської ДА та керівники аварійно-рятувальних служб. Тут прозвіль огородки, машини ще більш адекватно на технічному стані, на сьогодні вони забезпечуються. За легендою, рятувальники повинні ліквідувати наслідки теракту. Навички відпрацьовують у Звенигородській районній лікарні. В результаті влучення реактивного артилерійського снаряду заблоковані двоє людей. Виникли окремі осередки пожеж. Так починається ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Рятувальники проводять евакуацію людей з приміщення, госпіталізують поранених, надають медичну допомогу. Разом із ними на місці уявного теракту працюючі медики та кінологи. Усі діють за розробленим планом. До ліквідації наслідків надзвичайної ситуації задіяно 27 осіб з числа особового складу та 7 одиниць техніки. В управлінні ДСНС упевнені, надзвичайники готові ліквідувати будь-які теракти. Ірина Головка, Віка, новини.